Обачними треба бути і зі свічками, але без них зараз ніяк. Поки росіяни намагаються залишити нас без світла, дніпряни у всеозброєнні. Наші кмітливці затарюються світлопомічниками та збирають енерголайфхаки. Незмінні рятівники – свічки. І хоч нині свічок багато бути не може, та купувати варто не всі. Полум'яні світильця різні, серед них і небезпечні. З кіптявою, неприємним ароматом та зі шкідливих матеріалів. Як вберегти своє здоров'я, заощадити сімейний бюджет, а ще зробити свічку власноруч, збирала хитринки наша Ніколь Савченко. Вже 3 роки в оселі Валерії палахкотять ароматичні свічки. Їх майстриня виготовляє з екологічного соєвого воску. Дівчина з власного досвіду знає, свічки треба обирати правильно. Коли ми з моїм вже чоловіком почали зустрічатись, мені як дівчині захотілося додати романтики, а свічки – це завжди невід'ємна частина побачень. Я почала палити свічки, які були на той момент у мене вдома, вони були парафінові. І мій молодий чоловік каже, що ні, щось не то, гаси. Дмитру, чоловікові Валерії, ставало зле від неякісних свічок. Дратував неприємний запах і паморочилося. Та дівчина вирішила не здаватися. Від свічок не відмовилася. Почала розбиратись. Виявилося, вся справа в парафіні. Парафін – це продукт нафтопереробки, і при горінні він виділяє небезпечні для нашого здоров'я речовини. Тому, будь ласка, якщо у вас є вдома діти або люди, які хворіють астмою, то за можливістю використовуйте інші свічки. Окрім парафінових, ще є свічки із бджолиного воску, з рослинного, соєвого, кокосового, пальмового, гелеві. Можуть бути звичайними, фігурними або контейнерними, у баності з кришкою або без. Та не світлом єдиним. За призначенням свічки ще бувають ароматичні, масажні та навіть окопні, розповідає свічкарка. Ще є насипні свічки. В чому прикол таких свічок, що їх не треба нічого з ними робити? Тобі потрібна колба, гніт і віск для насипних свічок. Ти ставиш гніт у цю колбу і просто як засипаєш, наче кашу в якусь баночку і все, запалюєш і свічка горить. Після того, як свічка попрацювала, ми забираємо з неї розтоплений шматок воску і свічка наче як нова. Найдешевші і найдоступніші – свічки з парафіну. Та краще обирати світильця з екологічного рослинного або бджолиного воску, радить Валерія. Вони горять довше, проте знайти їх важче і коштують дорожче. Свічка з екологічно чистого воску десь 300-400. Найприємнішим, мабуть, варіантом будуть насипні свічки. Вони продаються від кілограму, і такий набір буде вартувати десь 300 гривень. Звісно, що можна знайти в магазинах взагалі супербюджетні варіанти. Вони будуть з парафіну 10 гривень, 20 гривень. Оці маленькі, як чайні свічки їх називають, вони взагалі там від 5 гривень можна знайти. Та купувати свічки не обов'язково. Зробити полум'яні світильця можна і власноруч. Замість майстерні – кухня. Замість професійного приладдя – звичайний посуд. Для того, щоб зробити свічку, нам знадобиться будь-яка скляна баночка. Чому скляна? Бо через неї буде проходити більше світла. Також нам знадобиться віск або парафін. Нам знадобиться гніт. Гніт можна обрати дерев'яний або бавовняний. Поціновувачам романтики до душі більше потріскування дерев'яного. Та практичніший – бавовняний, наголошує майстриня. Він дешевший і доступніший. Та й зробити такий гніт можна з підручних матеріалів, скрутивши разом кілька товстих пухких ниток. Насипаємо віск в нашу баночку і ще трошки, бо віск і парафін мають здібність осідати при застиганні. Далі треба розтопити віск на паровій бані, просочити в ньому гніт, просушити та приклеїти його гарячим воском до дна баночки. Після залити посудину розтопленим воском або парафіном. Застигатиме свічка від 9 годин до доби. Через 24 години ви отримуєте ось такий результат. Естетично і практично. Приблизно така свічка буде горіти 10 годин, але варто пам'ятати, що в ідеалі свічка не має горіти більше
3 годин поспіль. Свічка треба терміново, а під рукою ні воску, ні парафіну – не біда. Врятує експрес-світильце з рослинної олії. А замість гніту – шматок бавовняної тканини або скручена вата. Тепер беремо наш гніт, відміряємо так, щоб він був такий довгенький, більше за баночку. І обрізаємо його. Занурюємо наше масло. Дістаємо і придіваємо в той отвір, який ми зробили у нашій кришечці. Крім отвору для гніту, в кришці треба заздалегідь зробити декілька шпаринок для повітря. Така свічка горітиме стільки, скільки не шкода олії. Принцип цієї свічки дуже простий, тобто гніт є зв'язуючою між олією і самим полум'ям. Ця свічка буде горіти довго, можна сказати, що вона нескінченна. Саморобні світильця зекономлять бюджет, врятують від темряви та начаклують романтичну атмосферу. А ще стануть оберегом для дому. Хто знає, може й перемогу наврочать. Є таке повір'я, що вогонь він палить негативну енергетику. Тому давайте палити свічки і виганяти з нашої країни негативну енергетику. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».